Протягом засідання мукачівські депутати прийняли програми співфінансування робіт з реконструкції, капітального і поточного ремонтів та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення на території Мукачівської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Також на сесії схвалили програму матеріально-технічного забезпечення діяльності поліцейських офіцерів громади. Просимо затвердити програму з загальним обсягом співфінансування 1 мільйон 800 тисяч гривень. Дані кошти потрібні для придбання службових автомобілів. Мукачівська влада виділила додатково 115 мільйонів гривень на підтримку захисників. Зокрема, 110 мільйонів гривень спрямовані на потреби двох військових частин. На ваш розгляд поданий проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. На 1 січня 2023 року факт перевиконання доходів по загальному фонду бюджету визначено за підсумками січня-липня 2023 року. Розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації 31 липня 2023 року. Під час сесії депутати розглянули близько 20 питань з порядку денного. Було оголошено перерву у проведенні сесії. Для вирішення нагальних питань та опрацювання порядку денного депутати зберуться вже у вівторок.